Заступник міністра аграрної політики та продовольства України завітав з робочим візитом на рибоводний форелевий завод на Вижниччині. За цією маленькою червонокнижною лускатою щодня доглядають, як за власними дітьми, працівники рибоводного форелевого заводу на Вижниччині. Марія годує рибу практично з рук. Вирощуємо її, відправляємо потім на річки. Ми довольні в цьому, що саме довольні. Жінка каже, ця робота дуже клопітка, тож потребує значної уваги. Це підтверджує і директор заводу. Кожний день, не дивлячись на що, чи це ж Пасха, чи це Різдво, кожний день рибоводи стоять і відбирають. Тобто, супружній гніоз, вона десь там, кримка вся захворіла, її треба зразу звідти забрати. Каже, форель – це підвид лососових, і ця риба потребує природних умов, аби нормально рости та розвиватися. З початком повномасштабного вторгнення цей завод зіштовхнувся із новими викликами. Попередній постачальник натурального корму тепер не працює. Кормити лускату фактично нічим. Ну, коли стала війна, це минулий рік, це було ще щось страшне. Там вони все забрали, там все у них пропало. Ми кинулися на Європу, а в Європі 1 кілограм мотиля 1500 гривень. Та і це не зупинило працівників заводу, які почали шукати дешевші варіанти. Все, аби зберегти червонокнижних риб, таких як харіус європейський та дунайський лосось, розповідає Олексій Роман, заступник у міністра аграрної політики, який з робочим візитом завітав на завод. Даний завод – це унікальний завод, який відтворює водні біоресурси, які на сьогодні в природі практично вже не відновлюються. І вони мають тут певні види, яких вже навіть в Європі немає. Тому для України це унікально і, скажімо так, в певній мірі це також і престижно. Віталій Головня розповів про реформу рибної галузі. Серед нововведень – створення єдиної державної електронної системи управління рибною галузю «Єриба». А ще встановлення санітарних вимог до рибоприймальних пунктів, посилення контролю за виловом риб. Усе це сприятиме відновленню рибної галузі. Ігор Клеменок каже, цей завод зариблює річки Карпатського регіону, що неабияк допомагає екології. За останні 2 роки зариблення проходило в 3 областях – Закарпатська, Чернівецька, Івано-Франківська. В цьому році ми плануємо зарибити і Львівську область. Зазначає, за рік випускають понад 250 тисяч особин різного виду. І додає, за 4 роки ця цифра сягнула 1 мільйона. Тому важливо підтримувати та розвивати такі заводи, як на Вижниччині. Роман Олійник, Ярослава Боячок, Новини Чернівців, телеканал «Сі4».